Люби Бог дітей послушних, радость їм дає во всьом. Люби їх молитви слухати за столом, перед сном. Хочемо, щоб всі діти знали Бога. Слюни зли, обладає щастя етім, і збіжи мінок обід. Папи, мами, розкажи там Господа, Христа, щоб любити нас. Добро учити, щоб попасть на небеса. Амінь, слава Богу. Я навіть, мені ніхто не підказував на камеру.